Головний черкаський б'ютівець не зміг відпочити в Єгипті через акулу. Про це пише прес-центр. Нашумілі події в Єгипті, пов'язані з нападами на людей акули, зачепили черкаських туристів. Зокрема, невдалий відпочинок провів і голова черкаської обласної організації партії «Батьківщина» Анатолій Бондаренко. На узбережжі курорту Шарм-ель-Шейх, де він відпочивав із дружиною, за тиждень подружжю вдалося скупатися лише раз. Далі пляжі через напади акул були закриті, а адміністрація готелю ніяк ці зручності не компенсувала. Всі тіснилися біля басейнів, багатьом не вистачало лежаків. Анатолій Бондаренко відпочинком недоволений і стверджує, що в Єгипет більше не поїде. Історію несправедливості, яка трапилася із 90-літньою жителькою Руської Поляни, розповідає Черкаський край. Жінка повинна була отримати зірку Героя соціалістичної праці за досягнення у вирощуванні поросят. У колгоспі їй навіть видали 700 рублів на поїздку до Москви. Але отримати високу нагороду жінці так і не судилося. Адже виїхати по неї свинарка мала 23 червня 1941 року, а напередодні розпочалася Друга світова війна. Чому Ганна Буковня, майже 70-літ, не згадувала про неотриману нагороду, дізнаєтесь, прочитавши газету. У Черкасах підприємець 46-річний Віталій Чепелуха випускає туалетний папір із написом «Криза, а ну її ви». Про це пише газета по-українськи. В упаковці 8 рулонів, кожен завдовжки 75 метрів і коштує 1 гривню. Туалетний папір цей підприємець випускає вже 7 років. «Криза» доволі непогано продається. Ідея з назвою належить особисто Віталію Чепелусі. Спочатку він думав випустити щось на політичну тему, але потім побоявся когось образити. В арсеналі підприємця-жартівника вже є туалетний папір із назвами «Том і Джері», «Попки на радість» і «Багатий хутір». Останню ідею йому навіяла назва рідної вулиці у селі Свідівок, що під Черкасами. У Руській Поляні живе сім'я, де батько, син і внук Миколи Миколаєвичі. Про це пише газета «Вечірні Черкаси». У родині Голегів три Миколи Миколаєвичі. Найстаршому 50 років, його синові 29, а внукові 2,5. Започаткував цю традицію Микола Данилович Голега, якого вже немає серед живих. Але син, онук і правнук пам'ятають про нього і планують продовжувати розпочати ним звичай. Односельці до традиції Голег ставляться по-різному. Хтось по-доброму насміхається, хтось вважає диваками. День свого святого чудотворця Миколая Голеги традиційно святкують за сімейним столом. Вони переконані, святий охороняє їхню родину і захищає від усіх негараздів та проблем.